Доброго дня, шановні присутні, всі ті, хто нас бачить. На виконання статті 28 Бюджетного кодексу України до вашої уваги пропонується інформація про виконання бюджетних програм, у тому числі досягнення цілей державної політики у сфері діяльності, реалізацію якої забезпечує виконавчий комітет Одеської міської ради як головний розпорядник бюджетних коштів у межах бюджетних програм за 2020 рік. У 2020 році одним із головних чинників впливу на всі сфери життєдіяльності виявився фактор розповсюдження пандемії COVID-19. Карантин, запроваджений з метою зупинення поширення коронавірусу, вніс свої корективи в роботу виконавчого комітету Одеської міської ради. Колектив працює, дотримуючись необхідних заходів безпеки. Незважаючи на ризики, фахівці плідно працювали у штатному режимі, але з певними обмеженнями, як того вимагає карантин. Виконавчий комітет Одеської міської ради здійснює свою діяльність відповідно до положення про нього, затвердженого рішенням Одеської міської ради від 30 січня 2019 року за номером 4186-7 про затвердження положення про виконавчий комітет Одеської міської ради у новій редакції. Діяльність виконкому спрямована на виконання заходів законів України, актів президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, нормативно-правових актів центральних органів виконавчої влади, статуту територіальної громади міста Одеси, рішень Ради та власних рішень. Виконком в установленому законодавством порядку України здійснює систематичний контроль за реалізацією зазначених нормативно-правових актів законодавства та актів органів місцевого самоврядування. Рішенням Одеської міської ради від 11 грудня 2019 року номер 5453-7 про бюджет міста Одеси на 2020 рік виконавчий комітет Одеської міської ради визначено головним розпорядником бюджетних коштів шляхом встановлення бюджетних призначень за 11 бюджетними програмами. Перша функція 021-01-50 – організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради, міської, селищної, сільської ради. За загальним фондом, за цією функцією, затверджено було кошторисом на 2020 рік 65 203 810 гривень. Касові видатки склали 57 730 829 гривень. Спеціальний фонд бюджет розвитку затверджено кошторисом на 2020 рік 1 350 000. Касові видатки склали 186 542 гривні. Спеціальний фонд – це власні надходження, затверджено на 2020 рік 888 333 гривні. Касові видатки склали 412 274 тисячі. Гривни. В сумі витрат 57 730 гривень, 829 гривень за загальним фондом заробітна плата складає 69,2%, що становить 39 975 733. Нарахування на заробітну плату 15%, 8 642 585. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв 9,5%, що складає 5 505 002 гривні. Оплата предметів, матеріалів, обладнання та інвентаря 2,6%, що складає 1 491 301 51 гривну. Оплата комунальних послуг, крім енергоносіїв, 2,8%, що становить 1 586 327 гривень. Інші поточні видатки 0,9%, що складає 529 831 гривну. Згідно з нормами закону України
про публічні закупівлі на сайті уповноваженого органу в сфері державних закупівель, встановленому законом терміном, розміщувався річний план закупівель виконавчого комітету Одеської міської ради на 2020 рік та зміни до нього. У 2020 році у виконавчому комітеті Одеської міської ради свою діяльність здійснював тендерний комітет та 5 уповноважених осіб, відповідальних за проведення спрощених процедур виконавчого комітету Одеської міської ради. Загалом у 2020 році було проведено 72 засідання тендерного комітету. Кожне засідання тендерного комітету затверджено протоколами і відображено у журналі реєстрацій. Загальна кількість протоколів уповноважених осіб у 2020 році склала 82 протоколи. З 1 січня 2022 року за всю закупівельну діяльність у цілому будуть відповідати лише уповноважені особи. Відповідно до затвердженого плану закупівель, у 2020 році було оголошено 12 процедур відкритих торгів, з яких 3 процедури не відбулося, одна процедура відмінена і одна процедура відхилена всіх учасників. Було успішно проведено 7 процедур відкритих торгів на закупівлю електричної енергії, природного газу, канцелярського приладдя, офісного паперу та послуг з технічного обслуговування захисних автоматичних протипожежних систем, у тому числі на потреби також 2021 року. Загальна сума за укладеними договорами складала 4 мільйони 65 110 гривень, у тому числі для потреб 2020 року 182 тисячі 785 гривень, для потреб 2021 року 3 мільйони 882 гривні 325. Проведено 13 процедур закупівель природного газу на закупівлю природного газу, електричної енергії, розподілу електричної енергії, послуг з постачання теплової енергії, послуг з компенсації перетікання реактивної електричної енергії. Загальна сума за укладеними договорами склала 11 мільйонів 76 тисяч 828 гривень. У тому числі для потреб 2020 року 6 мільйонів 439 тисяч 480 гривень, для потреб 2021 року 4 мільйони 637 тисяч 348 гривень. Оголошено 27 спрощених процедур, із них 3 відмінені, 3 процедури не відбулися і 2 процедури відхилено всіх учасників. Успішно проведено 19 спрощених процедур, у тому числі 5 процедур закупівель на 2021 рік. Загальна сума за укладеними договорами склала 573 тисячі 743 гривні, у тому числі для потреб 2020 року 238 тисяч 708 гривень, для потреб 2021 року 335 тисяч 035 гривень. Оприлюднено 130 звітів про договори про закупівлю, укладених без використання електронних систем. У зв'язку з пандемією COVID-19 17.03.2020 року дія Закону України про публічні закупівлі не поширюється на випадки, якщо предметом закупівлі є товари, роботи чи послуги, необхідні для виконання заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню, локалізацію та ліквідацію спалахів епідемій та пандемій коронавірусної хвороби COVID-19. У 2020 році уповноваженою особою проведено 16 закупівель, необхідних для виконання даних заходів за переліком, встановленим Кабінетом міністрів України. Наступна функція 021-0170 – підвищення кваліфікації депутатів місцевих рад та посадових осіб місцевого самоврядування. За цією функцією затверджено кошторисом на 2020 рік 25 тисяч 200 гривень, касові видатки склали 22 тисячі 680 гривень. Виконавчим комітетом Одеської міської ради у 2020 році було направлено на підвищення кваліфікації 27 посадових осіб за тематичними короткостерміновими семінарами та тренінгами. За підсумками проведення підвищення кваліфікації
та за результатами складання тестів всі слухачі отримали сертифікати встановленого зразка. Наступна функція 021-76-80 – членські внески до асоціацій органів місцевого самоврядування. За цією функцією затверджено було на 2020 рік 4 311 509 гривень. Касові видатки склали 4 310 717 гривень. Виконавчий комітет Одеської міської ради сприяє формуванню міжнародного іміджу Одеси, виконанню у місті програм та заходів щодо імплементації міжнародних стандартів у різні сфери життя, поглибленню дружніх і партнерських відносин з міжнародними організаціями, муніципалітетами порівняних міст та іншими закордонними партнерами, розробці та втіленню у життя спільних проєктів, корисних для міста. Місто Одеса є членом наступних організацій, до яких щорічно сплачуються членські внески. Це Міжнародна організація «Ліга історичних міст». Діяльність спрямована організації спрямована на збереження історичної та культурної спадщини, взаємодію практиків її охорони. Кожні два роки для досягнення поставлених цілей містами-членами Ліги історичних міст проводиться Всесвітня конференція історичних міст. На подібних заходах традиційно збираються мери найбільших міст світу, у зв'язку з чим можливість не тільки знайти нові міжнародні контакти та отримати актуальну інформацію про передовий інтернаціональний досвід зі збереження історико-культурної спадщини, а й зробити вагомий внесок до позиціонування міста Одеси на міжнародній арені. Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування «Асоціація міст України». Цілі та завдання асоціації зосереджуються на основній ідеї захисті законних прав та інтересів міст-членів Асоціації міст України в органах державної влади, підтримка та розвиток місцевого самоврядування в Україні. Асоціація «Дунайський центр впливу», основною метою якої є розвиток Дунайського регіону, реалізація спільних міжнародних ініціатив і заходів з метою сталого розвитку туризму. Основні переваги участі у DCC – це маркетинг та просування економічних, туристичних проєктів і продуктів, а також сприяння реалізації однієї з головних цілей – стратегії Європейського Союзу для Дунайського регіону, яка спрямована на взаємодію і дружби між країнами Дунайського регіону. За підтримки DCC кожного року сувеніри та поліграфічна продукція про наше місто поширюються на міжнародних туристичних виставках, а також інформація про Одесу надається туристичним агентам і туроператорам, зацікавленим у співпраці. Асоціація «Євроміста» допомагає містам країн, що не входять в ЄС, інтегруватися в Європейський Союз, а також сприяє процесу демократичних перетворень і створення ринкової економіки. Міжнародне об'єднання «Маркетинг європейських міст», до складу якого входить 135 міст із 32 країн світу. Організація забезпечує обмін інформацією і досвідом в галузі туризму, сприяє розробці нових проєктів для зміцнення зв'язків між містами. З моменту вступу до цього об'єднання наше місто активно співпрацює з організацією та бере участь у семінарах, зустрічах та конференціях, які проводяться для учасників. У зв'язку з поширенням пандемії коронавірусу у світі протягом 2020 року усі заходи організації відбулися в онлайн-форматі. Наступна функція 021-40-82. Інші заходи в галузі культури і мистецтва. Загальний фонд. Затверджено кошторисом на 2020 рік 1 268 600 гривень. Касові видатки склали 489 542 гривні. В рамках даної програми реалізується ціль державної політики, що спрямована на підвищення ефективності розподілу та використання бюджетних коштів при забезпеченні проведення загальноміських заходів, державних церемоній та зустрічей. У зв'язку з карантинними обмеженнями у 2020 році частина заходів була відмінена або проведена в онлайн-режимі. Наступна функція 021
4691 виконання заходів за рахунок цільових фондів, утворених Верховною Радою Автономної Республіки Крим, органами виконавчої влади і фондів, утворених Верховною Радою Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування та місцевими органами виконавчої влади. У 2020 році видатки за цією функцією не проводились. Виконавчий комітет Одеської міської ради здійснює загальну організацію та управління виконанням місцевого бюджету, координує діяльність учасників державного бюджету, бюджетного процесу, що входять до мережі розпорядників бюджетних коштів і одержувачів коштів місцевого бюджету з питань виконання бюджету за наступними програмами. 021-74-50 – інша діяльність у сфері транспорту. За цією функцією фінансується установа комунальної власності «Автотранспортне господарство» Одеського міськвиконкому. За функцією 021-81-10 «Заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха» фінансується комунальна установа «Запасні пункти управління цивільного захисту Одеської міської ради». Функція 021-60-90 та функція 021-32-10, 021-60-90 – це інша діяльність у сфері житлово-комунального господарства. За цією функцією фінансується комунальна установа з обслуговування адміністративних будівель виконавчих органів Одеської міської ради. Функція 021-32-10 – організація та проведення громадських робіт також фінансується комунальна установа «Служба з обслуговування адміністративних будівель виконавчих органів Одеської міської ради». За функцією 021-75-30 інші заходи у сфері зв'язку, телекомунікацій та інформатики фінансується комунальна установа «Міський інформаційно-аналітичний центр Одеської міської ради». І функція 021-01-91 проведення міських виборів фінансувалася Одеська міська територіальна виборча комісія Одеського району Одеської області. Основна інформація викладена. Дякую за увагу.